Є фобії, які можна доволі легко пояснити. Наприклад, якщо боїтеся темряви, ймовірно, у дитинстві вашу психіку травмував фільм жахів. А страх висоти цілком міг з'явитися після того, як ви у підлітковому віці невдало впали з дерева. 5 знаменитостей, які мають незвичайні фобії. Памела Андерсон. Канадсько-американська акторка, фотомодель і продюсер Памела Андерсон страждає від ейпсоптрофобії. Знаменитість боїться дзеркал і власного відображення в них. З цієї ж причини Памела ніколи не переглядає фільми й серіали з власною участю. Американська акторка, супермодель та письменниця Камерон Діас боїться дверних ручок. Вони настільки лякають кінозірку, що та намагається взагалі не доторкатися до них, а проситься зробити людей, що поруч. У крайньому разі Діас обгортає ручку серветкою або ж натискає на неї ліктем. Американський актор, продюсер і режисер Джонні Депп страждає від колорофобії. Це панічна боязнь клоунів, при якій загримоване обличчя може видаватись нелюдським і моторошним. Депп вважає, що за маскою криється небезпечна тьма. Водночас знаменитість вигадав цікавий спосіб, як перебороти цей страх. Він придбав плакати з клоунами і щодня дивиться на них. Що ж, поки це не спрацювало, фобія все ще є. Зірка телебачення та бізнесвумен Хлої Кардашян має омфалофобію – боїться пупків. Їй неприємно не лише бачити їх, а й доторкатися. Навіть до власного. Це пояснює, чому знаменитість так полюбляє носити закритий одяг чи із завищеною талією. Акторка та модель Меган Фокс має дивну фобію, яку все ж можуть зрозуміти багато хто з нас. Вона боїться порізатися папером, тож ніколи не доторкається ані до сценаріїв, які надсилають поштою, ані до книг. Продюсери знають про цю особливість знаменитості, тож друкують тексти на сторінках, які потім обов'язково ламінують. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!